Керувати медичним закладом та мислити як бізнесмен навчалися закарпатські лікарі. Під час лекції обговорили і законодавче врегулювання діяльності некомерційного підприємства у сфері охорони здоров'я, зокрема у контексті реформи. Краще усвідомити, що саме міняється в цьому житті, і навчитися користуватися знаннями, незалежно від того, прийшла вказівка з міністерства чи не прийшла вказівка з міністерства, проявляти ініціативу і використовувати нові знання і нові можливості на користь собі, закладу і громаді. Дискусія велася щодо проблемних питань. Лектор роз'яснив нормативно-правову базу на предмет практичного застосування законодавства. Первинну медичну допомогу хто надає? Терапевти, педіатри, лікар загальної практики. Імунолог вписується чи не вписується. Законодавчо передбачена якась заборона, скажімо так, колега у голова? Ні, вони самостійні господарюючі суб'єкт і вони можуть це зробити. Але ж, що вони будуть робити потім, як вони будуть експлуатувати свого імунолога, це питання. Пацієнти отримують нові можливості, а фахівці мають зробити все, аби ці можливості були не тільки у виборі лікаря, а й у наданні якісних послуг. Для цього потрібні як кошти, так і вміння їх правильно використовувати. Медики кажуть, на семінарі почули кілька влучних порад. Проблем не відбавилося, можливо, не добавилося, тому що з кожним питанням виникає інше питання, яким треба працювати і виконувати. Але те, що ми відбулися, і те, що реформа в нас проведена, і те, що ми з 1 жовтня вже є в договорі з Національною службою здоров'я, проліцензовані, і це є факт. Лектор додав, що автономізація закладів – це лише перший крок на шляху реформ охорони здоров'я.